Чернігівський обласний театр «Ляльок» імені Довженка розпочав 42-й сезон з прем'єрного показу вистави «Ангелик, що загубив зірку». Цього разу до створення яскравої казки долучився маленький художник Нестор Семенченко. Хлопчику всього 9 років, однак він допомагав досвідченим своїм колегам розмальовувати декорації. Юний митець працював навіть над створенням афіші до сьогоднішньої прем'єри. Перед початком вистави відбулася виставка робіт художника-початківця. Якби відпочиваю, коли малюю ці малюнки, це для мене відпочинок. Багато з них це якби лабіринти якісь. А ще я малюю таких казкових тварин, які бувають на декораціях. Я бачу у звичайному світі щось незвичайне. От я можу побачити, що там ходить. І можу його змінити так, що зробити якийсь малюнок. Діти з нетерпінням очікують вистави. Є тут і постійні глядачі, і ті, хто прийшов у ляльковий театр вперше. Я її ще ніколи не видала, тому мені дуже цікаво подивитись казку в ляльковому театрі. Це море позитиву, воно надихає на нові враження. Я люблю, бо там можна поринути в казку по-справжньому. Маленькі та дорослі глядачі поринули у світ янголів та людей. Фантастична історія про ангелика, що загубив зірку, розповідає, що кожен має свого покровителя. А розпочинається вона з того, як один ангелик загубив зірку і вона впала на землю. Навколо зірки зчинився справжній детектив з викраденнями, погонями та грабіжниками. Проте, чи стануть щасливими ті, хто так мріяв заволодіти нею та здобути славу і багатство? Це така трохи незвична вистава, вона для дітей від 6 років і далі. Вона незвична тому, що сама форма подачі всіх персонажів, вона незвична, вона десь наближена до клоунської. Це вистава, власне, про те, що у кожного з нас є ангел, і треба вірити. І коли нам важко, він прилітає і допомагає нам всім. Але цією прем'єрою, звичайно, сюрпризи для чернігівців не закінчаться. Колектив театру «Ляльок» у новому сезоні підготував багато цікавих вистав для маленьких глядачів. В листопаді у нас буде прем'єра вертепної історії, там вертеп. Потім у нас новорічні ранки, як завжди, традиційний театр чекає на свого глядача там. А вже з наступного року у нас буде «Мері Поппінс», вистава «Музична казка». Потім у нас буде вистава теж для маленьких «Котик на ім'я Гау». А на дорослих традиційно очікує вечірня сцена. Актори вже готують виставу за Сервантесом про Дон Кіхота. Загалом минулий театральний рік для творчого колективу був вкрай насиченим. Ми майже їздили по всій Україні. Ми були з виставами в Києві, в Кременчугі, во Львові. І буквально вчора ми приїхали з Вінниці. Ми возили виставу нашу «Гамлет-машина». І на останньому фестивалі в Вінниці ми одержали диплом за кращу сценографію. Плани на наступний рік у творчого колектива без перебільшення грандіозні. Окрім участі у різних творчих заходах міста, області та держави, актори збираються відвідати міжнародні фестивалі театрів «Ляльок», де представлять свої найкращі вистави. Чернівецькі волонтери на черговій прес-конференції звітували про останні факти надання матеріально-технічної допомоги військовим в АТО та поділились планами на майбутнє. Загалом почесні грамоти з рук голови Чернівецької обласної державної адміністрації отримали майже 10 представників начальних закладів міста, які допомагають військовим у зоні проведення АТО. І я би хотів сказати, що дуже багато зроблено всіма. Починаючи навіть, як вже сьогодні згадували, з дитячої установи, де дітки малюють малюнки, передають на передову.
навчальні заклади різного рівня, але кожна допомога, вона дуже важлива. Я вже не кажу про ту допомогу, яку надає, надавало і надає на сьогоднішній день населення, і пенсіонери, і громадські організації. Найближчим часом у зону АТО чернівецькими волонтерами буде переданий автомобіль. Проведено було тут ремонтні роботи, де було часть замінено деяких комплектуючих, карбюратор, бензонасос, ну, багато там по мотору багато що зробили, по ходовій ми робили. А також після проведення ремонтних робіт вже основних дітьми Великокучерівської об'єднаної громади, територіальної громади, в Кучерівській школі була пофарбована машина. Микола Швець, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Про порятунок тернопільського ставу заговорили нещодавно. Цвітіння водойми, неприємний запах, невдалі спроби зариднення стали цьому причиною. Влада міста почала шукати шляхи вирішення цієї проблеми і спільно з фахівцями розробили цілу програму порятунку ставу. Спочатку водосховище детально дослідили, зробили аналіз хімічних, бактеріологічних показників товщі води та мулу. Далі склали карту дна. Таким чином вдалося дізнатись, що відбувається в Тернопільському ставі і як йому можна допомогти. Перший етап порятунку вже позаду. Велика ефективність фонтанної цієї системи, власне, ґрунтується на 8 потужних насосах, які, власне, занурені по дві сторони внутрішнє і зовнішнє озеро, і які пропускають через гідро цю систему 1000 кубів води за годину. Тобто це, власне, те, на що ми хотіли вийти, на посилену аерацію води. Далі проєктанти зараз розмірковують над продовженням лінії, фонтанної лінії. І я гадаю, якщо буде підтримка тернополян, то ми зможемо подальшому побачити продовження нашої фонтанної системи. Аераційний фонтан на Тернопільському ставі найдовший в Україні. З одного боку його довжина 120, з іншого 122 метри. Фонтан має 404 форсунки, що дають струмінь води довжиною 9 метрів та висотою 3,5-4 метри. Наразі проєктанти завершують підготовку рішення по встановленню двох датчиків, одного датчику вітру. Тобто якраз власне та проблема, з якою до нас зараз звертаються тернополяни, що в разі потужного вітру з боку озера вони мокнуть під струменням фонтану. Хочу сказати, що ми цю проблему вирішимо. І, власне, там ще буде один датчик, який забезпечить автоматичне включення-виключення фонтану. Зараз фонтан включається вручну. Фонтан на Тернопільському ставі для тернополян став улюбленим місцем для фотографувань. Ввечері він стає різнобарвним завдяки системі підсвічення. Надалі аераційний фонтан планують зробити ще й музичним, каже заступник міського голови Тернополя Леонід Бицюра. А також встановити програму, що дозволить коригувати довжину і висоту струменів. Таємниці підземелля. Ось ці невеличкі кімнати археологи розкопали ще рік тому. Версій щодо їх походження було чимало. Раніше знайдені ходи датували 18-19 століттям. Нині ж після проведення експертиз матеріалів, які були віднайдені, з'явилися нові версії. Більш сучасні матеріали, можливо, 18-19 століття, це розчини на вапняно-піщаній основі, а розчини затирки з підземних ходів, вони за технологією схожі на технологію розчинів в періоду Київської Русі. А отже, розкопане підземелля може бути на декілька століть старішим, ніж перша писемна згадка про місто Рівне. Це дуже похоже на монастирський хід, але може він, бо я там бачила цю затирку на стінах в кілька шарів. Тобто вони функціонували досить довго, розумієте, і могли потім уже використовуватися
ще пізніше. Тут було декілька будівельних періодів, але от яких саме, поки що спеціалісти не беруться сказати, а продовжують вивчати глибини таємничого підземелля. Ми будемо прослідковувати, чи є сліди обмуровок, так, для того, щоб знати і конкретно визначити, яка частина є першочергова в часі, а яка є другочергова в часі. Це дозволить скласти потім будівельні картограми періодів, які будуть зазначені на спеціальних картограмах в кольорі з розшифровкою. Нині ж тут планують побудувати захисний навіс, аби обезпечити роботу археологів і зберегти віднайдені ходи. Паралельно буде робитися ескізне проєктування на те, який має бути тут туристичний об'єкт. Те, що накриє об'єкт і те, що дозволить туристам сюди заходити. І цей туристичний об'єкт далі буде вимагати отримання певних дозвольних документів. Кошти на документацію та створення туристично привабливого об'єкту місто отримає з гранту Європейського Союзу, який виграли ще влітку. А це майже півмільйона євро. Любов Данча, Назар Забейда, новини Рівного. Із плакатами вийшли навіть чотирилапі. Більше сотні франківців разом із домашніми улюбленцями підтримали всеукраїнський марш за права тварин. Головна вимога – заборонити використовувати їх у цирках. Адже там дикі звірі утримуються у неволі і терплять знущання. Тому це аж ніяк не може слугувати розвагою для людей. Дарина Данилюк на марш прийшла разом із золотистими ретриверами Лілою і Вікінгом. Каже, виховувати гуманне ставлення до чотирилапих потрібно з дитинства, тому і виступає за цирк без тварин. Сьогодні конкретно моя мета – добитись від влади хоча б мінімальних змін в плані заборонення цирків з тваринами. Я думаю, це буде хоч і маленький вклад, але ще плюс один плюсик до великої мети. Не лише у цирках, а й у повсякденному житті тварини стикаються із жорстокістю людей, кажуть учасники маршу. Тож цьому, врешті, потрібно покласти край. Я не можу терпіти знущання над тваринами, коли бачу це все, як і господарі з деякими своїми улюбленцями поводять себе. І так само я не можу терпіти цирку, як знущаються там над тваринами, як вони не дають їм їсти часто і тримають в тісних клітках. Це все дуже жахливо, і я не можу терпіти такого знущання над тваринами. Ось чому вийшли на цей марш. Ще одна із вимог учасників маршу – заборона ферм, де тварин розводять для отримання хутра. Активісти кажуть, прагнуть, аби їх почули. І щоб захист чотирилапих від жорстокого поводження став справою не лише волонтерів, а всієї держави. Над тваринами не мають знущатися не над дикими, не над безпритульними. Тобто посилити відповідальність, щоб ця відповідальність дійсно діяла. Тому що закон впроваджений, але жодного покарання ще не було на даний час. Скільки вже було випадків про знущання над тваринами, але, на жаль, заяви лишаються тільки заявами. Схожі марші одночасно відбулися у багатьох містах України. Ольга Рега, Андрій Гаргара, телеканал 402. У Дніпрі відновили масштабні бої Другої світової війни. Справжня реконструкція бойових дій на фронті втілили в життя під час фестивалю «Сила нескорених». У грандіозному заході взяли участь громадські організації, історико-патріотичні клуби, депутати та військові. Мешканці Дніпра зможуть побачити реконструкцію, дуже таку фахову реконструкцію, велику. Приймає участь близько 50 одиниць різної техніки, будуть літаки, буде шоу, приймає реконструкція танка, автомобілів, задіяно понад 100 осіб, учасників, різноманітні громадські організації, реконструкторів зі сходу України. Це Харків, це Запоріжжя, Дніпро, тобто в основному це схід України. Головною метою фестивалю, який проходить в Дніпрі вже вдруге, є ілюстрація реальних подій на фронті та патріотичне виховання. Аби люди, які ніколи не були на передовій, розуміли, через що кожного дня проходять наші бійці. Основна мисль – просто продемонструвати живою ті епізоди, которые были во время освобождения Днепропетровской области, она как раз в октябре освобождалась, 43-го, а также эпизод именно по факту АТО, это имитация, скажем так, атаки на 29-й блокпост известный. Ну и в принципе для разогрева, конечно, казачество. Вот, ребята показывают мастер-класс, живые лошади, то есть живые сцены. Будуть самоліти, буде много техніки, буде много людей.
На огородженій території учасники фесту відновили бої з використанням танка, вибухових пристроїв та вогнепальної зброї. Крім того, під час шоу на гостей заходу чекали виступи художніх колективів, ретро-виставка військової техніки, польова кухня та майстер-класи. Аби насолодитися святом, на фестиваль завітали сотні городян разом з родинами. Понравилась вся організація, этот концерт понравился, много учасників АТО. Я взагалі пішла подивитися просто, але тут дуже такий, вже другий хожу, тут завжди дуже гарна концертна програма, тут багато всілякої їжі, добра атмосфера. Разом з тим, під час фесту голова обласної ради Гліб Пригунов подякував та нагородив учасників бойових дій на сході країни особистими відзнаками. Вітаю всіх українців, дніпровців, січеславців, всіх зі святом і слава Україні! Об'єктив, 27 канал. У цей будинок на околиці Слов'янська чи не щоденно потрапляли снаряди у 2014 році, коли у місті велися бойові дії. До всіх військових жахіть родина Лазаренко не просто жила тут, а й вела свій бізнес. Займалися ландшафтним дизайном та продавали декоративні рослини. На час ведення бойових дій виїхали, а коли повернулися, тут були руїни. Последствия здесь были ужасные. Здесь все было уничтожено, навес, полив, растения все сгорели. Тут полная площадка растений была, все сгорело. Втім, після повернення руки не опустили. Потроху самотужки почали відновлювати будинок і навіть відкрили для себе новий напрямок роботи. У Богородичному створили розплітник декоративних рослин. І ми якби в основному рослини покупали. В основному я возив їх в Чехію, Польщу, в Європу. Рослини і продавали тут. Рідкі, цікаві сорти. Ну, якби війна пройшла, все розрушили. Я думаю, ну, треба звикати якусь вигоду з цього. Много свободного времени, как бы нет такой загруженности по работе, мы решили заложить питомник. Але для того, аби відновити роботу торгівельного майданчику, потрібен був стартовий капітал. Після того, як постукали чи не у всі двері державних установ, пройшли тренінги в рамках програми розвитку ООН і отримали грант у розмірі 200 тисяч гривень. Це, каже подружжя, допомогло зрушити з мертвої точки. Саме тяжеле те, що було, це з нуля запуститися. Ну, коли все розбито і нет даже чим поливати рослини. Тобто, да, рослини є, але їх же ж треба і поливати, і удобряти, і для них потрібні контейнери. И для них нужен грунт специальный. Это все стоит денег, и поэтому очень было тяжело все это закупить самим. Таких підприємців, як Ілля, які отримали грант у рамках програми відновлення та розбудови миру від ООН, у Донецькій та Луганській областях більше 500. Наразі в Україні при підтримці програми розвитку ООН та фестивалю соціальної відеореклами «Молодія» проходить конкурс мотивуючого відео «Великі історії малого бізнесу». Його учасники Марія та Андрій знімають відеоролик про те, як слов'янський підприємець з нуля відновив свій бізнес. Часто можна почути, що на Донбасі люди не мають ініціативи, вони нічого не роблять, вони такі чекають, щоб їм щось зробили, там щось дали, якісь гроші і так далі. А тут ми бачимо історію людей, які користуються можливостями, які використовують їх для того, щоб зробити своє життя краще. Тому що наш герой, наприклад, створив 4 робочих місць. Ну це класно, тобто люди мають роботу. Учасники з Києва на зйомку відеоролику отримали 15 тисяч гривень. Головне завдання конкурсу – відзняти мотивуюче відео і розкрити історію успіху підприємця та сформувати позитивний імідж східних регіонів. Мене найбільше тут в цьому місті вразило, що людина відбудовує свій будинок, хоч поруч є будинки, прям видно наслідки бойових дій. Ну, це реально вражає. От, ти якось інакше починаєш все тут сприймати. Ну, не тільки тут, а й врешті України. Конкурс в Україні проводиться вдруге. Призовий фонд складає 55 тисяч гривень. Цьогоріч участь беруть 14 команд. Переможця визначать у листопаді.